Четверо новачків та перші спаринги. Футбольний клуб «Олександрія» розпочав підготовку до другої частини сезону. У складі лідера першої ліги на оглядинах перебувають колишні гравці Ужгородської «Говерли» Павленко та Степанюк, Мягков із «Зорі Луганськ» та Аксьонов з маріупольської «Лічівця». Всі вони вийшли на поле у першому контрольному поєдинку 2015-го проти Криворізького гірника. Олександрійці відкрили рахунок на 13-й хвилині. Помилкою захисника господарів скористався потенційний новачок команди Руслан Степанюк 1-0. Гірники відігралися за 16 хвилин після 11-метрового, який заробив голкіпер нашої команди Андрій Новак. Наступний гол глядачі побачили вже у другому таймі. Захисник гостей Станіслав Микицей не втримав нападника гірника, який впритул розстріляв ворота олександрійців 1-2. Наші земляки відігралися одразу ж, розвівши м'яч з центра поля. Антигерой попереднього епізоду Станіслав Микицей скористався прострільною передачею Василя Грицюка і встановив остаточний рахунок матчу – нічия 2-2. А першу перемогу у міжсезоння олександрійці здобули у наступному поєдинку з володарем аматорського Кубка України П'ятихатську з Петрового. Цікаво, що у цій грі забивали лише олександрійці – двічі у ворота суперників і одного разу у власні ворота. Як і у матчі з гірником, голом відзначився Руслан Степанюк, а переможний м'яч забив Володимир Бідловський на 57-й хвилині – 2-1. Олександр Сметанко, новини спорту.